Час інформаційного випуску на Суспільному Волинь. У студії Надія Панасюк. Сьогодні говоримо про те, як жителі села Гішин зранку перекрили автошлях Ковель-Камінь-Каширський. Який запобіжний захід обрали для 45-річного лучанина, який вбив свою дружину, і як в обласному центрі місцеві рибалки зарибнювали річку Стир. Доброго вечора. Жителі села Гішин сьогодні зранку перекрили автошлях Ковель-Камінь-Каширський. В такий спосіб люди привернули увагу до проблем транспортного сполучення між їхніми селами та районним центром, розповіла кореспондентам Суспільного одна з учасниць акції Валентина Котік. Детальніше дивіться у відео. Аби добратися на роботу або доїхати до Ковеля у справах, жителям Гішина треба пройти кілька кілометрів до автошляху і зупиняти попутну маршрутку, розповідають місцеві Валентина Котік і Ольга Сролік. У мене внук хворий. Я вийшла, дали направлення, мені треба було робити рентген. Це було, я вам скажу, 21 числа. О. І я вийшла, мені кажуть, що автобуси тут можуть не взяти. Коли схоче, коли бере, коли ні. Ну дав бих, що автобус мене взяв. І ми робили, а його температура була 39. Приємна сім'я. А хлопчик їздить кожного разу в музичну школу. Три рази в тиждень треба доїхати. Беру велосипеда, сажу дитину. Везу на трасу. Було таке, що він ще з хлопцями, тут є хлопці теж, що їздять в музичну школу, двох ішли на трасу, щоб доїхати. Ні один автобус не став. Постояли годину, прийшли додому. Як дитині доїхати, як дитині приїхати? Дитина ж доїжджає після школи, а приїжджає, то взагалі темно. У 2012 році на вимогу залізничників територіальне управління Укртрансінспекції зобов'язало перевізника припинити перевезення пасажирів по маршруту Ковель-Гішин-Доротище до облаштування регульованого залізничного переїзду на 12-му кілометрі відрізку залізниці Вербка-Камінь-Каширський. З того часу Гішин залишився без автобусного сполучення з районним центром, розповідає жителька села Юлія Туліно. До нашого села курсувала маршрутка більше 17 років, але наш перевізник без попередження, без пояснень припинив до нас їздити. Але ж ми мали такі ж щось робити. Ми зверталися до обласної ради, до сільської ради, до міської ради, до районної ради. Але в нас не було такого рішення, яке б нас вся причина задовольняла. Вся причина в залізничному переїзді. Але ж таких зараз багато. Нам сьогодні назвали 37, що є по Україні таких переїздів. Чого одні ми тільки страдаємо? На дорозі утворилася черга. Водії машин коментують перекриття автошляху так. Хай йдуть до міської ради і там випрошують автобуси. Для чого таке? Є такі думки. Для перемовин з протестувальниками прибули заступник голови облдержадміністрації Денис П'ятигорець та місцеві посадовці. Домовилися, що влада вирішить проблему як з маршрутом, так і з перевізником за тиждень. Пообіцяли нам до понеділка вирішити цю всю проблему, пустити маршрут. Будемо сподіватися, що він буде. Близько 10 години 40 хвилин рух по автошляху Камінь-Каширський – Ковель відновили. Запобіжний захід у виді тримання під вартою 30 діб суд обрав для 45-річного мешканця Луцька атовця, який вбив свою дружину. Про це розповіла речниця обласної прокуратури Наталія Мурахевич. Це трапилося у суботу, 27 жовтня, в лісопосадці поблизу села Звірів Ковельського району, Ківерцівського району. Рада адвокатів Волині зробила відкрите звернення у зв'язку з розбійним нападом на адвоката Сергія Сафулька, який відбувся у селі Милуші Луцького району в ніч з 24 на 25 жовтня. Голова Ради адвокатів Волинської області Галина Руденко каже, адвокатська спільнота стурбована ситуацією, яка виникла, і вважає, що правоохоронці повинні вжити заходів, аби в найкоротший час розкрити злочин. З її слів, звернення надіслали у відділення поліції, яке проводить досудове розслідування справи. Галина Руденко говорить, що адвокати контролюватимуть досудове розслідування. Вона каже, щороку напади на адвокатів зростають. Розкриття таких злочинів – 1-2%. Зловмисники
На нашу думку, вони не могли не знати, що за особа, відносно якої вони вчинюють злочин. Безперечно, що вони знали, що це адвокат, і не виключно, що це було пов'язано із адвокатською діяльністю. Тому, звертаючись у відповідні органи, ми просимо розглянути і цю версію. Нібито їх було 4 цих зловмисників, те відомо і нам. Поки що на даний час, наразі, жодної іншої інформації у нас немає. У нього значно погіршився стан здоров'я, особливо психологічний стан, і це цілком зрозуміло, тому що людина після операції і знаходитися в зв'язаному стані впродовж цілої ночі, аж до 11-ї години, це безперечно не могло не відбитися на його стані здоров'я. Продовжуємо випуск. З перевіркою до Маневицької виправної колонії приїхали ревізори з Міністерства юстиції. Інспектували там, де отримують засуджених за тяжкі та особливо тяжкі злочини. Що шукали, розповімо у наступному сюжеті. Доброго дня! Закривайте. Не пустити ревізорів тюремники права не мають і двері відчиняють. Перевіряючі прямують у сектор з максимальним рівнем безпеки. Тут утримуються засуджені за тяжкі та особливо тяжкі злочини і злісні порушники тюремної дисципліни, розповів начальник оперативного відділу колонії Юрій Хом'як. Тобто невиконання команди, підйом, відбій за невиконання законних вимог представників адміністрації, зберігання заборонених предметів. Ревізори зазирають у кожен куток, у лазню обходять камери. У цій утримують Максима, обвинуваченого у вбивстві неповнолітньої дівчини. Хлопець на умови не нарікає. Так, нормально все, сорі. Ніж раніше в Луцьку був на СІЗО. Що нормально все. Іде краще в СІЗО чи тут? На волі краще. Це інша камера. Володимир у в'язниці 7-й рік, і це половина терміну. Його засудили за вбивство сусіда, скоєне на Житомирщині. У мене, допустимо, є к суду. В мене, припустимо, є претензії до суду, який мене засудив. Засуджений я незаконно, вбивство якого я не скоював. Убийство, яке я не завершав. Ці засуджені нарікають на форму, яку їм видали у в'язниці. Тому що не відповідає, по-перше, розміру, по-друге, вона є грязна, і я її відмовляю здавати. Адміністрація вам надавала можливість одягнути, вибрати? Розмір. Вибрати – ні. Просто принесли те все. Більшість засуджених у Маневицькій колонії живуть разом у великих приміщеннях, схожих на казарми. Ходять на роботу, де виготовляють дерев'яні піддони, ремонтують техніку. Умовами, в яких працюють засуджені, ревізор Олександр Сичов каже, що незадоволений через техніку безпеки. Така ж ситуація, додає, і в інших колоніях. Розповідає, в українських в'язницях багато заборонених речей, які сюди потрапляють з волі. Лази, якими користуються засуджені, тюремники регулярно заварюють. Вони з'являються знову і знову, каже начальник колонії Сергій Ховайло. Боремося з цим. Засуджені ламають забори, рвуть сітку. Кожного дня проводяться ремонтні роботи з метою забезпечення ізоляції і засуджених, і з метою непотрапляння заборонених предметів до охороняємої зони. Заборонені предмети падають на внутрішню заборонену зону, засуджені руйнують паркан, роблять собі пролази, вилазять і забирають її. Олександр Сичов говорить, що особливо грубих порушень в роботі Маневицької колонії ревізори з Мін'юсту не знайшли. Каже, що буде спілкуватися із засудженими сам на сам. Під час спілкування із засудженими ми ще не спілкувалися конфіденційно, тобто один на один. Засуджені більше відкриваються, більше розказують про умови відбування покарання. Але фактично всі ті проблеми, які в них є, вони розказують. Ми потім перевіряємо. Якщо порушення знайдуть, вони мають бути негайно усунені. Яку колонію наступною перевірятимуть і коли, вони не розголошують. По вулиці Бенделіані 3А в підвалі третього під'їзду 5-й рік стоїть вода. Останніх 3 тижні її по коліно, розповів мешканець будинку Андрій Мельничук. Люди звертались в ЖКП 8 днів тому. Від комунальників відповіді не отримали, каже чоловік.
Детальніше у відео. Вода постійно стоїть і дуже висока вологість йде по самому під'їзду. Мусимо завжди жити, скажімо так, з відкритими дверима в під'їзд. Тобто, що є домофон, що немає, заходьте, виходьте, будь ласка, хто хоче. Просто зараз, ну, я рахую, що основна треба проаналізувати ситуацію, дізнатися, чому саме в нас стоїть та вода, чи її викачує. Тобто, скільки вона стояла, я ні разу не бачив за стільки років, щоб її хтось викачував. Просто приходять, ну, ремонтують ті труби частково, а вода стоїть, сама по собі випаровується. Тобто ви самі розумієте, якої площі підвали, скільки треба часу, щоб ця вода випарувалася. Сирість, неприємний запах та небезпека для здоров'я. Такі незручності терплять кілька років мешканці будинку, розповіла Валентина Фалдіна. Жінка каже, що готова переїхати, оскільки втомилась від таких комунальних умов. Із підвала тече оці всі фекалії, і мені воняє аж туди до четвертого і вище. І ми мусимо відкривати вікна, щоб провітрити. Оце холодно, отоплення, йде холод в квартиру. Іде, і ми мусимо відкривати, щоб нам не воняло. То я не знаю, як мені жити, бо я думаю продавати квартиру вже, напевно, в цьому будинку, переїжджати, бо вже не винесімо жити тут. Протягом 8 днів у другому ЖКП на заявку, яку писали мешканці будинку, не реагували, розповідає Марина Котельчук. Нині, коли жінка прийшла зі знімальною групою, головний інженер Ольга Дворська сказала, що ремонтні роботи запланували на сьогодні. На сьогоднішній день у нас ця заявочка є на відкачування води. Сьогодні ми будемо відкачувати воду. На Станіславського 50 і на Бенделяні 3А. Скільки підтоплених будинків в обласному центрі, чи можна просушити підвальні приміщення в холодну пору року і як вирішує це питання головний комунальник Луцька Юрій Крась, розповімо у наступних випусках новин. Сьогодні в обласному центрі місцеві рибалки зарибнили річку Стир. У водойму випустили 2000 мальків судака, коропа, лища і щуки. Детальніше про акцію дивіться у відео. Річка Стир – одна з основних водойм обласного центру, де за будь-якої погоди, незалежно від пори року, можна зустріти рибалок, розповідає Володимир Левинець. Чоловік теж водить тут рибу. Тільки є свободне время, зразу хожу. У мене жінка каже, що я помішаний на тій рибалці. Бо мене от, я тільки на ній відпочиваю душою і тілом. Я майже ніколи без риби домой не йду. Деколи. Ну і маленьку рибу я не беру там, до кілограма й вище. Тут на заліві там щука, окунь, линок. Линок цього року дуже сильно брав. І то великий. Там кілограм до трьох. Навіть. Анатолій – рибалка зі стажем. Свого обличчя на камеру чоловік не показує, але розповідає, нині на річці побільшало браконьєрів. У нас розвелося цих, що стріляють, там підводне плавання, це як воно там називається. Вибиваються поголов'я велике, маточне. І через те й нема риби в Старові. Так часом по Старові їжджу, то кажуть, що і браконьєрничають, током б'ють. Місні розказують, я знаю. Нині місцеві рибалки для збільшення популяції риби власними силами штучно зарибили річку Стир. Один із організаторів, Любомир Третяк, розповів, що напередодні створили ініціативну групу, зібрали кошти і закупили мальків. До акції долучилося майже 100 луцьких рибалок. Було зібрано трошки менше 40 тисяч гривень. Звичайними людьми, рибаками купили близько трошки менше 2 тисяч голів риби. Це такі як судак, лин, карп і щука. Акція проводиться з метою привернення уваги до катастрофічного зменшення популяції риби в природних водоймах. Зараз риба невелика, це мальок там, дворічний, в районі там, 200-300 грам. А вона виросте, буде давати потомство. Якщо нічого не робити, звичайно, нічого не буде. А так, хоч помаленьку, своїми силами, хоч щось зробимо. Рибу для поповнення її популяції в річці Стир привезли з рибного господарства в Горохівському районі. Процес відстежували представники рибоохоронного патруля. Начальник відділу Олександр Кливнюк говорить, судак, короп, лин і щука, представники даної фауни, повинні добре прижитися у водоймі. Не можна самовільно заробляти, тому що є види риб, які інвазійні і чужорідні, і вони можуть вплинути на аборигену іхтіофауну. А люди, наприклад, цього не знаючи, можуть вселити або інвазійні види риб, або
риби, які мають захворювання, відповідно, і це може ще погіршити навпаки екологічну ситуацію в даній водоймі. Ми відповідно перевіряємо документи, щоб риба була здорова, як кажуть, і відповідала тим видам риб, які притаманні даній водоймі. Останнього разу річку Стир зарибнювали 3 роки тому за кошти місцевого фонду. Ініціатор сьогоднішнього зарибнення Любомир Третяк розповів, що подібні акції планують організовувати щорічно. І до новин спорту. Українська збірна, яка брала участь в іграх нескорених, а це 15 спортсменів-ветеранів, повернулися додому зі змагань в австралійському Сіднеї. Зустрічали їх у аеропорту Бориспіль. Підтримати спортсменів приїхали рідні та друзі, прикордонники вишукувалися вздовж шляху команди та дарували спортсменам квіти. Капітан команди каже, на змаганнях показали свій максимум. 3 місяців тренувалися і показали свій найкращий результат, на що були спроможні. Команда отримала 20 медалей. Також можна порахувати команду лучників, які отримали 3 медалі. Тобто загальна кількість спортсменів медалей у нас 22 нагороди. Коефіцієнт корисної дії нашої команди найвищий. Тому що нам трохи ставили перепони, але ми їх зробили. У загальнокомандному заліку на іграх нескорених Україна посіла 5-те місце. На рахунку спортсменів 7 золотих, 10 срібних та 3 бронзові медалі. Церемонія закриття ігор відбулася в Сіднеї в суботу. Міжнародні змагання для ветеранів і бійців, які зазнали поранень під час бойових дій, започаткував британський принц Гаррі 4 роки тому. Українська збірна брала участь в іграх нескорених удруге. До зустрічі в ефірі «UA Волинь». На все добре.